Спонсор спортивних новин на НТА – офіційний дилер Kia у Львівській області. Компанія «Галичина Авто». Вітаю! Позаду вихідні, які були насичені спортивними подіями, про них вам і розповімо. Перше поповнення у зимове міжсезоння. Гвинниківський рух підсилився лівим оборонцем Михайлом Писком. 24-річний футболіст родом зі Львівщини Самбірського району. Навчався у Львівському училищі фізичної культури. Професійну кар'єру розпочав у дублюючому складі Донецького Шахтаря. З гірниками два рази ставав чемпіоном України. На правах оренди виступав за Луганську Зорю і навіть зіграв у Лізі Європи. Далі у кар'єрі футболіста були Ужгородська Говерла та Маріупольський Ілічівець. А останній рік захищав кольори білоруського Гомеля. Із виниківчанами Михайло підписав трирічний контракт. У футболці руху виступатиме під 19-м номером. А варіант з рухом Георгійович подзвонив мені, запитав, є варіант, чи ти не хочеш приїхати на рідну землю, поіграти за рух, тим більше команда з амбіціями, хоче вийти в вищу лігу. Я подумав, поговорив з батьком, з агентом. Чому ні? У нас позиція лівого оборонця після того, як Володя Бідловський пішов з команди, у нас Хармала була така проблемною, тому думаю, що Міша з тою такою ношею впорається, і в нього є для того все, щоб прогресувати тут з нами, допомагати нам і самому добиватися хороших результатів. Забили 4 голи та не перемогли. У виїзній грі в Одесі проти місцевого епіцентру КА «Авангарду» львівські футзалісти, на жаль, зазнали прикрої поразки. Як відбувався цей матч, дивимося у нашому коротенькому огляді. У матчі 13-го туру екстраліги львів'яни мали цілком посильного суперника. Але чи то не змогли добре налаштуватися на гру, чи просто не пощастило. Відкрили рахунок поєдинку господарі. Уже на 8-й хвилині Руслан Остапчук після короткої боротьби у штрафному майданчику забиває перший гол у матчі. А вже за кілька хвилин енергетики вирівняли рахунок. Свій дебютний гол за львівську команду забив Віталій Ковальчук. До перерви підопічні Валерія Легчанова зуміли вийти вперед. Антон Лясковський влучно пробив з правого флангу 2-1. У другому таймі обертів футзалісти не збавляли. Спершу Сергій Коваленко головою переправив м'яч у ворота гостей, а потім Роман Сандул пробив у дев'ятку та вивів команду одеситів вперед 3-2. Уже за 2 хвилини після контратаки «Авангарду» Євген Свірідов збільшує перевагу ще на 1 гол – 4-2. Після цього Валерій Легчанов випустив Віталія Танського 5-м польовим. Перевагою хлопці скористалися на 37-й хвилині. Ярослав Писько пробив у верхній лівий кут воріт 4-3. Та вже за 2 хвилини одесити скористалися відсутністю голкіпера в команді суперника, і Костянтин Бондаренко переправив м'яч у ворота львів'ян. Серед усієї зливи голів у матчі останнім у ворота суперників забив енергетик Тарас Кузь. Але для того, аби вирівняти рахунок, львівським футболістам уже забракло часу. Отож, поєдинок так і завершився із рахунком 5-4 на користь «Авангарду». Нам і в першому таймі не все вдавалося, знову тяжкий початок гри. Будемо розбиратися. Продиксів нам показав наші помилки. Сьогодні епіцентр їх підтвердив. В першу чергу перемогли через самовіддачу та бажання. Для нас ця перемога була важливіша, ніж для енергії. Готувалися до цього суперника. Найважливіше з турнірної точки зору. Адже ми знову повернулися на 8-е місце. Після матчу з епіцентром КА «Авангардом» енергія на 5-му місці у турнірній таблиці. У їхньому активі 17 залікових балів. Софія Козаренко, «Правда Спорт», телеканал НТА. Без Саньда, зате і Стаулу у Львові відбувся фінал Кубка України із УШУ. Для того, аби позмагатися у цьому виді бойових мистецтв, до Львова приїхали майже 400 спортсменів з різних куточків України. Більше у сюжеті Тараса Радюкіна. 17-річний Дмитро Котляр із Другобича займається УШУ вже 9 років. Він кандидат в майстри спорту, багаторазовий чемпіон України і бронзовий призер чемпіонату Європи. На фіналі Кубка України хлопець виступив не так вдало, як планував, хоча зі сторони все виглядає захоплююче. Завалився в підсічки, чуть-чуть руку поставив, за це мені зняли певну кількість балів. На рахунок цього я зробив велику помилку. Рівень суперників високий. Кожен тут з моїх суперників тренується мінімум 10 років. Всі справжні молодці. Перемогти їх дуже важко.
Фінал Кубка України – це підсумкові змагання року для ушуїстів. Турнір відбувається у розділі таолу. Це безконтактний вид ушу. Спортсмени виконують комплекси вправ у програмованому поєдинку і перед собою уявляють противника. Оцінюється техніка виконання, тобто стійки, наскільки вони правильно виконані, наскільки рівновага втрачена або не втрачена, наскільки правильність виконання самих ударів руками або ногами, наскільки правильне володіння зі зброєю, якщо це один із видів зброї. От, і оцінюється, само собі, прикладення сили, само собі, швидкість, емоції. Участь у змаганнях беруть близько 400 ушуїстів із всієї України. Спортсмени поділені на вікові групи, починаючи від дітей до 8 років, закінчуючи віковими ушуїстами, яким вже виповнилося 35 і навіть 60 років. Заслужений тренер України Олексій Носач виховав не одного чемпіона світу з ушу. Чоловік запевняє, аби добитися високих результатів, потрібно наполегливо працювати не рік і не два, а набагато більше. Вони тренуються кожен день, крім неділі. При підготовці до змагань вони тренуються два рази на день, як дорослі спортсмени, по дві години кожне тренування. І так впродовж трьох неділь, і потім є результат. 12-річна Аліна Іванова приїхала на фінал Кубка України до Львова з Чорноморська Одеської області. Ушу дівчина займається 4 роки. Щорічно на змаганнях спортсменка входить у топ-четвірку найкращих. Цьогоріч традиції не зрадила. Свою програму ушуїстка відпрацювала впевнено і без суттєвих помилок. Просто потрібно освоїти, і все. І тоді вона буде легкою. Усі спортсмени мають неабияку мотивацію на цих змаганнях, адже вони рейтингові. На них можна навіть отримати звання КМС та майстра спорту. Тарас Радюкін, Віталій Кулеха, «Правда спорт», телеканал НТА. І це все про спорт на сьогодні. Вмикайте НТА уже завтра, і ми поділимося з вами новою порцією спортивних новин. Теплого вам вечора. Kia представляє абсолютно новий Niro. Kia Niro. Нова зірка на автомобільному небосхилі. Офіційний дилер Kia у Львівській області – компанія «Галичина Авто». Вулиця Городоцька, 282. Телефон 232 07 72.